Я коли ще був дитиною, я навчився читати десь приблизно в першому класі. І я пригадую, що я відразу якось сів на книжки з історичними наративами, так умовно кажучи. І, ну, звісно, ми пам'ятаємо, що людина пам'ятає? Людина пам'ятає перші враження. Взагалі, ефект пам'яті, він стосується перших вражень. І з таких перших вражень великих щодо книжок, я, наприклад, був дуже прошарений по всій колонізації Америки. Я читав книги з прицілу «Колонізація Америки», Південної і Північної Америки, і в топку йшли всі автори, які писали на цю тему. Добрий день книжковим платошам. Мене звати Анатолій Дністровий. І я хочу сьогодні розказати про дуже одну важливу книгу, яка вийшла в минулому році в Україні. Це монографія професора Леоніда Ушкалова, який, на жаль, нас покинув, присвячена Драгоманову. Книжка називається «Чарівність енергії» Михайло Драгоманов. За жанром це книга, це наукова книга, але в жанрі наукової біографії. Метод Ушкалова полягає в чому? Він збирає винятково факти, які стосуються життя тієї чи іншої постаті, бо у випадку Леоніда Ушкалова це в нього не одна книга по біографістиці, в нього була монографія про Сковороду, тепер в нього вийшла про Драгоманова, він ще хотів написати про Чижевського, але, на жаль, він не встиг. Він помер, він нас покинув. Це, я вам скажу чесно, в умовах, якщо оглядати на ті умови, в яких працює український гуманітарій, а я в першу чергу маю на увазі матеріальні, соціальні умови, то така книжка – це райтерський подвиг. Тому що, ну, ми розуміємо, що покоління гуманітаріїв Леоніда Ушкалова – це реально останні з могікан, які двигали весь цей свій подвиг дослідницький, здійснювали практично, ну, для західного вченого якогось це не зрозуміти, тому що це люди, які всі сидять на проектних програмах. Тобто в них будь-які дослідження фінансуються від задуму, від поїздки творчої, від роботи по бібліотеках, по різних конференціях. А наш вчений, він це штовхає сам, самотужки. І тому ця книжка – це реально райтерський подвиг. Чому ця книга дуже важлива, і вона стосується насправді не лише Драгоманова? Ушкалов показує оцю велику колізію українського інтелектуала, який розривається, по суті, в нього відбувається битва на дуже багатьох різних фронтах. З одного боку, це, скажімо так, прагнення увійти, трансформуватися в глобальний контекст, в умовах Драгоманова це був європейський контекст, ну, передусім інтелектуальний, науковий контекст. З іншого боку, це було прагнення укріпити свою національну ідентичність, бо це була бездержавна нація українська, яку ніхто не чув, там, не бачив і так далі. А з третього, з іншого боку, він наражався ще на небезпеку, тому що він, по суті, був на різних фронтах, і його ніхто не розумів. Його не розуміли, от, наприклад, він для царського режиму був практично, бо ліберал тоді був синонім радикала, для царського режиму він був ворог номер один, і він практично із-за цього змушений був втекти з Російської імперії. Його, як за згодою між різними коронами, його і переслідувала Австро-Угорщина. Ну, тоді, після революції в Угорщині, монархи європейські заключили такий негласний контракт, договір, що вони йдуть на допомогу іншій короні, коли їй загрожує революція. Відповідно, всі люди, інтелектуали, які займалися революційним чи модернізаційним дискурсом, вони були ворогами номер один. Тобто в Драгоманова були великі проблеми на цьому фронті. На іншому фронті в нього була велика нерозуміння з так званими українськими консервативними колами, ну, назвімо їх так, етнонаціоналістами, бо вони мислили дуже вузько, вони не бачили всієї проблематики процесів, які відбуваються. А з іншого боку, в Драгоманова були великі
конфлікти з ездеками. Тобто з революціонерами 19 століття йдеться не лише про революціонерів там, українських, а взагалі про європейських революціонерів. Чому? Соціал-демократами. Чому в нього були з ними конфліктами? Тому що Драгоманов за своїми переконаннями був конституціоналістом. Що таке означає конституціоналіст? Конституціоналіст – це людина, яка бореться за зміни винятково в правовому полі. А революціонери 19 століття вважали конституціоналістів практично колаборантами, які співпрацюють з режимами різними. Ось хто виграв, тобто Драгоман був проти радикальної практики перетворень, так, повалення там якихось ладів і так далі. Хто виграв в цій ситуації? Я все ж таки думаю, виграв Драгоманов, тому що його спадщина спрацювала, особливо його розуміння адміністративно-територіальних оцих речей. Її підхопили інтелектуали Європи, там Макс Вебер, там і такі інші. Вони застосували це для організації цього великого простору, і спадщина Драгоманова в цьому аспекті, саме у цьому суспільному, територіальному, вона більше спрацювала зараз на Європейський Союз. В нас це все звели до безглуздя цього розмови. Він був федералістом там і так далі. Це абсолютно нісенітниця, тому що Драгоманов федералізацію розумів не в політичному ключі, а винятково з точки зору громад, організації громад. Тобто він був, по суті, якби ми сучасною мовою говорили, це був перший теоретик децентралізації, я би так сказав. Ось. Інша ситуація, звичайно, його великі досягнення, його великі напрацювання в плані розвитку української писемності, розвитку української культури і літератури. Він також, його теорія там і кількох мов там і так далі, вони все це також дуже працювали. І він, звичайно, був дуже непочутий за життя, його одиниці почули, але він, наприклад, дав великий поштовх для, от по суті, можна так сказати, Драгоманов був батько українських політичних націй, тому що з його шинелі вийшов Франко, з його шинелі вийшов Павлик, це люди, які заснували радикальну партію. І це, по суті, був перший політичний мислитель, якого дала Україна, але не нашого такого вузьконаціонального масштабу. Це був перший український політичний мислитель в 19 столітті, який був в полі зору всіх тогочасних титанів. Там Герцена, французів, там соціологів, ідеологів і так далі, і так далі. Про нього Маркс знав, до речі. Пізніше про нього знали там і ці, хто займався анархізмом, там і так далі, хто займався різними цими течіями, ездеки всі його знали, звичайно, різні гілки там від більшовиків до меншовиків. Тобто він був в орбіті бачення їх всіх. Ось, на жаль, дуже трагічна постать, недоосмислена і досі. Мені в цій книзі бракувало того, щоб він все ж таки займався реконструкцією контекстів, в яких він був. Але, на жаль, Ушкалов пішов за цим відданість факту. І в нього, по суті, сюжет книги йде винятково відданість всім фактам, які є. Це також дуже метод такий дуже важливий, дуже крутий. Але я ж кажу, моє особисте бажання, я би от любив оці факти, але у цих просторах, контекстах різних давати оці контексти таким великим мазком. Ну, але це моя така приватна, так би мовити, приватне побажання. Я би цю книгу, звичайно, читав, рекомендував би читати всім, хто займається якимись інтелектуальними практиками, які хоче зрозуміти і сучасний український інтелектуальний контекст, тому що насправді все дуже повторюється. І дуже насправді все схоже. Попри те, що сьогодні є гаджети, там 21 століття і так далі. Але базові моменти, вони фантастично дуже схожі з тим часом, коли працював і жив Драгоманов. Наприклад, для себе зробив дуже велике відкриття, моє приватне, інтимне читацьке відкриття, що кожен текст, він на різний період розрахований. Наприклад, колись в студентські роки я читав, наприклад, Рільке роман «Нотатки Мальти Ляуріс Брігі»,
А в 10-му році ми робили видання його. Я до нього писав передмову до українського видання. Тарас Прохасько переклав, Юрко Прохасько його переклав. І я читав цей роман, перечитував, і він мене взагалі не вразив. Це такий для мене абсолютно прогнозований модерністський твір. Тобто мені вже мій читацький досвід якось вимагав чогось іншого. Я вже так дивлюся, що це така ностальгія моєї юності.